Бо ж моліться отак, Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на рік на небі, хліб на щодень дай сьогодні, простим довгиночки ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у пробування, визволи нас від лукавого, для царства і сила, слава навіки. Амінь. Проклінь, прости пророхи їхні, просі вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророхи ваших. А як постите, не будьте сумнівні, тіл це міра, вони будуть змінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мище, ти пост свого не виявив людям, оце все, що в тайні, а те, що бачиш таємне, дасть явно. Не складай скарби собі на землі, не шмійте ржати, злодії підкопства вкрадають. Кладеш собі скарби на небі, не вміє жак на нищити, злодії до них не підкопства та не крадуть, бо скарб нам до серце твоє. Око то світле тіло, око тобі буде здорове, то світло буде світло, коли око лихе було, то світло буде темне. Тож коли світло, що тобі темрява, така ж велика темрява. Ніхто вам нам служити не може, бо воно зненавидить, того буде робити, а ви триматися одного до знехту, не можете Богові служити мамоні. Сам кажу, не живіться про час, ви кажете, що ми їсти, що напитані про тіло, що ми вдягнемось. Чи ж найбільше від їх життя, від одягу тіла, поняття птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають клуні. Проте ваш небесний Отець і будує, чи ж ви небагато років за них, хто із вас, коли журиться, зможе додати зросту свого на лікті одного. І про одяг, що хлопочетесь, прямо та привій лілей зростають вони, не шийте, придуть, рам, що сам Соломон, всій славі своїй, не тявся одак, не з них. Ви Бог, коли у траву, що сьогодні сія, завтра печ кидається, Бог так забігає, тільки ж краще вдягне на вас, маловірні. Що ж там кажу, не журіться про час, ви кажуть, що ми їсти, що робити, ні причину свою, що ми вдягнемось. Ви всього того погане шукаєте, але знаєте, ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перш царство Боже правдою, що цим додасться. Тож не журіться про завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будуть, таким що осудять вас, якою мірою будете мірити, такою мірить і вам. Чого ви зібрати проти заскулу бачиш, що колоду власне емоції не чуєш? Бо як скажеш до брата свого, дай я вийму заскулку з около, коли колоду власне емоції, лицеміре. Вийми першу колоду з власного ока, потім бачиш виняти заскулку за добра твого. Не кидайте світок, сам не розпайте перед своїми, щоб вони не розтоптали ками своїм, бордувшись, не розшматували вас. Просіть будемо, дано шукайте, знайдете, стукайте і вчинять вам. Кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає і вчинять йому. Раз є людина, що подасть йому селові камені, коли просить він, або коли риба проситиме, подасть йому гатиному. Тож як вибувши хліб, треба добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше дасть ваш небесний, дасть добротим, то просить вам нього. Прощойка бажаєте, щоб вчинили вам люди, та саме чиніть і ви, по всьому такої пророки. Хочеш сни говорить ми, поставлю в рот, що дорого, що веде погибелі, небагато ходять. Поясніть в рота, скажуть дорого, що веде до життя і мало таких слуготі їсть. Риця всіх пророків, що приходять до вас у дечі ввечері. Середники ж вовки, бо їхнім плутах ви знаєте їх. Бо хіба виноград на травнині збирають офіг з бойків. Так кожне дерево добре родить плоди добрі, дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родить плоди лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. І всяке ж дерево, що добре плоди родить, зрубиться, та гоні кидається. Тож по їхніх плутах ви знаєте їх. Не кожен каже мене, Господи, Господи, віде царство небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. Ладно, прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не м'яв твоїм ви пророкували, хіба не м'яв твоїм демонів ви вганяли, хіба не м'яв твоїм чудо велике творили, їм лишуєте її, ніколи не знав вас, ви її мене всіх чин беззаконня. Може бути, що лише слухає цих мене слів та виконує їх. Для чоловіка розумного, що свій дім збував на камені, лино зливо, родилися річки, буря знялася, на ній водокилася, він не впав, на камені був і оснований. Той чоловік, що слухає цих слів, їх не виконує, бо їм чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Лино зливо, родилися річки, буря знялася, на ній водокилася, він впав, велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, ходить мене до води тихої, скріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого, коли я піду навіть долиною смертної тіні, забоюсь злапати зі мною. І жезлом твого вони заспокоїть мене, ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, я прибуду в домі Господньому повік. Нехай буде Отцю все благому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя вовік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа, со всіма нами глобально святим. Амінь. Братями, сестрами, матерями, які зрівнили через чисте Слово Боже, п'ють його кров, дять його тіло. Я не назвав вас рабами, назвав вас друзями. Мене коли вас будуть слухати. Більше вчителя раб на пана свого. Мене гнали, вас будуть гнати. Мене коли вас будуть слухати. Не віддавайте злом за зло. Переслідують в одному місці, чекайте до другого. Не встигнете ви війти з князь Ізраїлі, коли піде син людський. Ведуть вас до управляючих царів на свідчення проти них і поганів. Будьте мудрі, як змій, невинні, як голубки. Посилає вас, як весь стадок
серед вовків. Того часу будемо далі що говорити. Не ви будете говорити, Дух Отця ваш, що вас буде говорити. Шалом. Господь добрий всіх.